Законодавство мотивує жителів багатоповерхових будинків визначитися, чи готові вони брати відповідальність на себе та керувати будинком самостійно. Поки відповіді на ці питання шукає більшість городян, наші журналісти вирішили з'ясувати – ОСББ, пастка чи порятунок для багатоквартирних будинків. Лише кілька місяців залишилось до масштабного комунального перевороту. До 1 липня всім українцям, мешканцям багатоквартирних будинків потрібно визначитися, хто надалі буде управителем їхніх будинків та прибудинкових територій. Сьогодні законодавець пропонує нам небагато варіантів вибору управителя. Або зорганізуватись в ОСББ, або укласти договір з людиною, яка візьме на себе обов'язки розпорядника вашим будинком. Найбільш відповідальний та перевірений спосіб управління, при якому мешканці здатні впливати на всі процеси – це створення ОСББ. Здавалось би, що до 1 липня ще багато часу, але організуватися в об'єднання не так вже й просто. Більше місяця займає багаторазові скликання зборів, оформлення потрібної документації, рахунків та печаток. Тому поспішати з утворенням ОСББ потрібно негайно. Переконати мешканців – основна частина роботи для створення ОСББ. І, як виявилось, найскладніша. Бо тут потрібна згода жителів, що є власниками більшої частини усієї площі будинку. Хоча не з першої спроби, але успішно запустили об'єднання на вулиці Чалдаєва. Ми вже от визначилися, перейшли по квартирах, зібрали підписи і вже маємо, ну, є людина, яка кандидат на керуючу цим ОСББ. А от у сусідньому будинку домовитись не можуть. Жителі в нас дуже хороші, але не активні. Не реагують на оголошення щодо того, чи хочуть вони вступати в ОСББ, чи залишаються далі з ЖЕКом. Хоча й скаржаться на роботу свого ЖЕКу і терміново хочуть змін, бо вже роками не знають, на що власники підприємства витрачають їхню квартплату. У нас нічого не робиться, у нас вже 40 років вдома все гніле, і ні кап ремонт не робився, двері ми поставили, за свої гроші збирали. Було таке років 10 назад, ми збирали по 5 гривень і самі стелили асфальт, було таке. За такі послуги ЖЕКу мешканці платять понад 2 гривні за квадратний метр. То, що ми постійно платили, а за них ті гроші нічого не робили. Де вони ті гроші йшли, куди вони йшли, ми не знаємо. А хай вони тепер нам їх повернуть. Створити ОСББ і на власний розсуд розпоряджатися своїми грішми ці пані вважають виходом із ситуації. Та організацію об'єднання блокують більшість мешканців багатоповерхівки. Багато є такі, що проти. Тому що вони кажуть, що це невигідно, що ми будемо платити більше, ніж ми платили в ЖЕК. І ну, хто буде голова ОСББ, ніхто не хоче бути. І на рахунок того, що і гроші можуть теж непонятно куди піти. І як не крути, але дехто із противників ОСББ таки має рацію. Бо при передачі будинку на баланс ОСББ попередній балансоутримувач не буде проводити капітальний ремонт будинку. І тоді весь тягар занедбаного ЖЕКом будинку впаде на фінансування мешканців. Я особисто не хочу. Хай спочатку зроблять капітальний ремонт. 40 років зрели нас гроші. Призначать нам управителя, яке маєте право порушувати права людини. Якщо людина не хоче, ви не маєте права призначати свого управителя. Ми не хочемо, ми там знаю кого свого, дядька, вуйка. Та якою б не була позиція мешканців, якщо люди самі нічого не вирішать, управителя їм нав'яже місцева влада. І тоді від них знову не залежатиме ні тариф, ні черговість та якість ремонту в будинку. Може появитися будь-який інший управитель з не міста Тернополя, з іншого міста Тернополя, і з ним буде заключена чи з діючим, чи з заїжджим угода на рік. І щоб ці угоди не були, ці заїжджі представники управителів не були туристами в лапках. Тобто протягом року зібрав кошти, через рік угода розірвана, і коштів не стало, і управителя не стало. За яким принципом в міській раді розподілятимуть управлінські контори для багатоквартирних будинків, поки що важко сказати. Але без сумніву, усі 14 нинішніх ЖЕКів у Тернополі завтра називатимуться управлінськими конторами. Складніше буде мешканцям міст і містечок в районах, де абсолютну монополію має лише один комунальний ЖЕК. Мешканцям немає з чого вибирати. Тобто в них буде трошки непроста ситуація, щоб вибрати когось знову або лишитися з тим самим управителем, який їх зараз обслуговує. А даний момент їх обслуговує комунальний ЖЕК. В цій новобудові ОСББ вже діє 7 років. Голова пишається своїми досягненнями. За кошт мешканців тут обгородили територію будинку, встановили камери відеоспостереження, облаштували місця для паркування. Всі рішення приймаються тільки загальними зборами, більшістю, відповідно до нашого статуту. Вільні кошти на рахунку розміщують на депозит, постійно звітують про виконані роботи та боржників.
Звісно, старий і занедбаний будинок Нечалдаєва на такого от європейського красення не перетворить навіть найсумлінніший управитель. Втім, переваги ОСББ тут очевидні. Переваги основні – це, що всі кошти йдуть виключно на будинок. Мешканці знають, що їм першочергово потрібно робити, що першочергово потрібно замінити, не чекаючи, поки станеться аварія, і тоді вкладати кошти. І на сам кінець кілька недоліків ОСББ, які ми встигли помітити. За прибудинкову територію власникам таки доведеться воювати. Обравши нечесного голову об'єднання, ви ризикуєте втратити свої гроші. І без сумніву, на старті ОСББ платити за комірне мешканцям доведеться більше.